Параграф 18. Загальна будова сонячної системи. Сонце. Найближче до землі зоря, яка забезпечує її світлом і теплом Сонце. Розміри Сонця із землі здаються нам незначними. Насправді ж, його розміри у 109 разів більші порівняно із землею. Сонце це розжарена куля, температура якої становить на поверхні 6 тисяч градусів. А ближче до центра Сонця вона досягає 15 мільйонів градусів Цельсія, зважаючи на те, що відстань між Сонцем і Землею 150 мільйонів кілометрів на Землю потрапляє лише 2мільярдна частина його тепла і світла, але цього вистачає для життя на нашій планеті. Сонце, як і Земля, постійно обертається навколо своєї осі. Сонце центр сонячної системи. Навколо Сонця обертається вісім планет разом із супутниками і безліч малих небесних тіл, астероїдів, комет, метеороїдів. Це відбувається тому, що маса сонця більша у 750 разів за загальну масу всіх тіл, що обертаються навколо нього. Маючи таку масу, сонце, наче величезний магніт, створює силу притягання, якої достатньо, щоб отримати всі небесні тіла біля себе. Розміри сонячної системи визначаються так званою сферою впливу сонця, де його притягання переважає притягання сусідніх зір. Сонце та сукупність небесних тіл, що обертаються навколо нього, називають сонячною системою. Склад сонячної системи. До складу сонячної системи входять вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун із супутниками сотні тисяч астероїдів, комети та метеороїди. До планет земної групи належать Меркурій, Венера, Земля і Марс, а до планет гігантів Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Природні супутники планет це тіла сонячної системи, які обертаються навколо планет на зразок того, як планети обертаються навколо Сонця. Якщо в Меркурія і Венери супутників немає, то в Сатурна їх кілька десятків. У Землі природний супутник один місяць. Більш детальну інформацію про нього ви одержите в наступному розділі. Планети це великі кулеподібні небесні тіла, що рухаються навколо сонця на різних відстанях по певних орбітах. Як рухаються планети в сонячній системі? Усі планети рухаються навколо Сонця по лініях, які називаються орбітами. Орбіти всіх планет за формою подібні і нагадують витягнуті кола, які за своєю довжиною різні. Час, протягом якого планета здійснює повний оберт навколо Сонця, називають роком. Планети, що обертаються навколо власної осі, час одного повного оберту доба. Як уже зазначалось, на Землі рік триває 365 діб. Зверніть увагу, що земний рік це не ціле число діб, тому за 4 роки набігає ще одна доба. Через це кожного четвертого року в календарі з'являється 29 лютого. Рік тривалістю 366 діб називають високосним. Тривалість року на планетах залежить від їхньої відстані до Сонця. Він тим довший, чим далі від сонця розташована планета. Сонце не тільки нагріває, а й освітлює планети та їх супутники. Ви вже знаєте, що вони світять відбитим від їх поверхні сонячним світлом. Деякі з планет, наприклад, Марс, Венера, Юпітер, ми можемо бачити на зоряному небі неозброєним оком.